Головний спонсор показу – українська корпорація «Украгро». Купуй українське. В ефірі «Агробізнес». Українські аграрні виробники нічим не гірші за іноземних. Прикладом, національний виробник засобів захисту рослин та мікродобрив – компанія «Укравіт», з власником якої нам вдалося поспілкуватися на виставці «Зернові технології 2017». Також продовжуємо розповідати про якість та потужність французької сільгосптехніки в рубриці «Будь сильним». Сільськогосподарське спрямування країни мотивує виробників ані хвилини не стояти на місці. А споживачів завжди тримати руку на пульсі інновацій в аграрному секторі. Найяскравіше про це свідчить велика кількість експозицій на профільних виставках. Пів тисячі компаній з 23 країн світу. Обладнання для зберігання і переробки зернових і олійних культур. Виробництво комбікормів. Обладнання для елеваторів. Насіннєвий матеріал. Засоби захисту рослин. Техніка і технології для виробництва. Зернової. Майже 20 тисяч відвідувачів. Такою була триденна виставка «Зернові технології 2017». Декілька років підряд можна акцентувати увагу на тому, що є позитивна тенденція. Виставка поліпшується, це перше, в плані якості, в плані кількості, в плані професіоналізму. І сьогодні аграрій має змогу отримати не тільки пропозиції, отримати консультацію, отримати супровід і отримати нормальні ринкові умови, на яких вони можуть отримати ту пропозицію, яка їм необхідна для втілення їхніх мрій, так би я це назвав. Особливо приємно, що поряд з іноземними виробниками, представниками аграрних компаній гідно представляли свою продукцію і національні виробники. Тим паче, що за якістю виробництва вітчизняні виробники складають високу конкуренцію закордонним. Як то національна компанія-виробник засобів захисту рослин та мікродобрив «Укравіт». Перші позиції на вітчизняному ринку ЗЗР. Багаторічний досвід вироблення хімічних сполук в особистій лабораторії. Ми пропонуємо технологію застосування. Ми супроводжуємо виробника протягом усього періоду вегетації культури, від початку від посіву, обробки передпосівної насіння і закінчуючи десикацією та збиранням. Відкритість, піклування та відповідальність компанії перед своїми клієнтами. Все це нині філософія «Укравіт». І, як кажуть фахівці, без особистого внеску керівництва компанії подібних процесів було б годі й чекати. Що мене зацепило найбільше, що не директор, не менеджер, не професійно постановлені якісь там маркетингові кроки, а особисто сам власник, який, можливо, вперше виступав публічно, але він говорив те, що йшло з нього зсередини, почуттями, де він розповідав, як створювалась компанія, для чого створювалась. І так він говорив, в тому числі, про гроші, про те, що компанія заробляє, про те, що компанія створює якісь додаткові можливості аграріям, але він це переносив свої почуття в почуття фермерам, передавав можливості разом розвиватися, разом заробляти гроші. Звісно, агробізнес не міг не дізнатися думки і самого власника «Укравіту» Віталія Ільченка. Він наголошує, основне, що відрізняє його компанію від інших подібних, це надання повного комплексу різноманітних хімічних продуктів для захисту рослин. Якість на рівні найкращих світових аналогів засобів захисту рослин, але за нижчою ціною. Ну і, звісно ж, постійне прагнення розвитку. Зараз там десь 135 продуктів, які ми виробляємо. Це найбільший зараз асортимент засобів захисту рослин в Україні. Тобто на кожну сільськогосподарську культуру ми можемо запропонувати декілька систем захисту рослин. Такого не може зробити жодна компанія, яка працює в Україні. Будь-то українська компанія, будь-то велика мультинаціональна компанія. Ми дуже ретельно відносимося до сировини, з якої ми виробляємо продукцію. Ми теж її купуємо на тих самих заводах, де купують світові лідери. Тому кожен наш продукт створюється фактично за тією технологією, за якою створюються продукти великих світових компаній, але за рахунок того, що це виробництво зосереджено в Україні, у нас основний акцент – це якраз розробка продуктів, які вирішують проблему для українського ринку. Перспективи вітчизняного аграрного сегменту дійсно величезні. Ще б від держави трохи більше діалогу з представниками різноманітних видів сільськогосподарської діяльності. І можна впевнено стверджувати, що Україна врешті посяде гідне місце у світовому рейтингу агродержав.
партнер рубрики «Аграрна індустріальна компанія». Наші мандрівки продовжуються. Прямуємо в Кіровоградську область, в село Нова Прага, в товариство «Украгроком». Які сільськогосподарські техніці віддають перевагу на цьому підприємстві і чому – скоро дізнаємось. Товариство «Украгроком» засновано на початку 90-х років. Основні напрямки діяльності – рослинництво, тваринництво, цукрове виробництво, торгова діяльність, елеваторне сховище. Всього має 78 тисяч гектарів землі. А довелось побувати нам саме на одному з відділів товариства. Це молочно-товарний комплекс «Петриківське молоко», який минулого року отримав статус племінного. А це означає, що у цьому комплексі тепер ще більше додаткових зобов'язань. Зокрема, більш уважний і відповідальний підхід у виборі техніки для годівлі худоби. У минулому році наш молочно-товарний комплекс отримав статус племінного. Цей статус дається не просто так, він накладає на себе определені зобов'язання по якості стада, яке воно повинно бути, а якість стада, його здоров'я прив'язано напряму до якості кормів. Це така длінний ланцюг, і тому, опять же, шкун. Тому що якість кормів все-таки вища, ніж у інших виробників. На площі комплексу вигодовують 3800 голів великої рогатої худоби. Сьогодні в Україні це найбільша кількість худоби в одному господарстві. Тому вчасно та якісно нагодувати тварин – головне завдання працівників Петрівського молока. Звісно ж, не минеться у цьому процесі і без машинної підтримки. На даний момент ми використовуємо два кормозмішувача, кормороздатчика прицепних фірми «Кун». 2,5 роки використовуємо кормозмішувач. Ну, за цей час особих зауважень не було. Надійна, проста техніка. Ну, на даний момент один кормозмішувач у нас видає майже 67 тонн. Роздає. Підготовлює і роздає за добу. Загалом товариство «Украгроком» користується технікою «Кун» вже давно. І в своєму арсеналі має чималу кількість автівок від французького виробника. Кормозмішувач у нас 4, косілка у нас одна поки що. І найвеликий сегмент у нас у рослинності – це сівалки плантер, у нас їх 18 штук. Починаючи з плантера 2 ще 99-го року випуску, 2000-го. 2000-го року випуска – це ще дуже давні сівалки. І закінчуючи сучасною, це одна з останніх моделей у нас за спиною, плантер 3 терця. Як виявилося, товариство «Украгроком» – справжні і давні прихильники «Куна». А як то кажуть, потрібно дослухатись до думки тих, хто має вже досвід, зокрема у виборі якісної техніки, що служитиме довгі роки. Аграрна індустріальна компанія забезпечує сервісом та запчастинами всю техніку «Кун». Причіпна універсальна просапна дискова сівалка «Плантер 3 ТРС». 24-рядна, міжряддя змінне універсальне – 45 см або 70 см. Робоча ширина – 12 метрів, транспортна ширина – 3,5 метри. Вага сівалки – 9500 кілограмів. Необхідна потужність трактора – від 150 кінських сил. Змішувач-кормороздавальник з вертикальним шнеком «Євромікс-1 серія 70». Обсяг бункерів – від 8 до 45 метрів кубічних. Незалежна рама з трикрапковим зважуванням забезпечує точність даних, переданих на електронну систему. Потужний редуктор для роботи в найважчих умовах. Спеціальна форма ріжучого шнека для кращої порізки за більш короткий час. Ребристі стінки бункера для міцності і кращої порізки. Електронна система зважування з пам'яттю більше 50 раціонів. Партнер рубрики «Аграрна індустріальна компанія». Огляд агропреси на першому діловому.
Ячмінь разом із пшеницею, рисом і кукурудзою є однією з важливих світових зернових сільськогосподарських культур продовольчого і фуражного значення, що користується значним попитом на аграрному ринку. Поряд з цим інтерес вітчизняного агробізнесу до вирощування ячменю останніми роками дещо знизився, про що свідчить динаміка зменшення посівних площ під цією сільськогосподарською культурою. Докладніше в журналі «Агробізнес» сьогодні. Що завадило цариці полів отримати високу врожайність у 2016 році? Чому українські аграрії отримують урожаї нижчі, ніж в інших європейських країнах? Однією з причин є значний вплив шкідливих організмів, проти яких варто застосовувати науково обґрунтовані системи захисту кукурудзи, що можуть запобігти значним втратам урожаю. Докладніше про цю та інші статті читайте в журналі «Агроексперт». Генеральний спонсор показу – Українська корпорація «Укравіт Агро». Купуй українське!